але і у взаємодії з правоохоронними органами інших країн. Так, Службою безпеки України разом з Державним бюро розслідуванням, Генеральною прокуратурою України, Митною і податковою службою Великої Британії, спецслужбами Польщі було проведено операцію по знешкодженню одної з найбільшої організованої злочинної групи, яка займалася постачанням контрафактних цигарок до країн Європейського Союзу. Згадана операція, звісно, проводилася на території України у рамках кримінального впровадження, але у тісній співпраці з нашими британськими партнерами. Відповідна операція проводилася у декілька етапів. Спочатку на території Одеської області було виявлено склад з контрафактною продукцією, обладнанням для пакування. Орієнтовна владна вартість контрафактної продукції склала більше 50 мільйонів гривень. На другому етапі, да, ви можете побачити, в принципі, фото зараз на екрані. На другому етапі у Закарпатській області ми заарештували 13 вантажівок з контрафактною продукцією, яка вже була приготовлена для транспортування через державний кордон України до Європейського Союзу. Загальна вартість даної продукції сягала майже більше 70 мільйонів гривень. Після цього ми отримали дані і встановили, що щодо цієї оборудки причетні громадяни України, Білорусі і Польщі. Відповідно, які організували процес виробництва контрафактної продукції у різних областях України, у тому числі і у Київській області. Якщо можна показати. Під час обшуків на території Київської області було виявлено багато контрафактної продукції, окрім іншого, обладнання для пакування цієї продукції. З зазначених складів ця продукція транспортувалася до країн Європейського Союзу по доволі простій схемі. Ну, як нам вже здається, можна показати схему? І окрім іншого, якщо ви бачите, по центру в Одеській області було виявлено підпільну типографію, яка виробляла пакувальний матеріал з назвами відомих європейських та світових брендів. По підрахунках такої продукції типографічної було виявлено приблизно на 100 мільйонів фунтів стерлінгів, якщо брати готову контрафактну продукцію. Відповідно, обшуки були проведені у багатьох областях, не тільки на виробничих потужностях, а у приміщеннях, у яких безпосередньо проживали виконавці цієї організатори схеми. Слід зазначити, що зараз слідчі дії, в принципі, вже завершені, але слідство триває. Ми сподіваємося, що ми знайдемо додаткові факти протиправної діяльності цих осіб. Співпраця з органами митного і податкового контролю Великобританії продовжується. І наразі маю нагоду передати слово представнику митної і податкової служби Великої Британії пану Девіду Гонтлі. Пан Девід Гонтлі, прошу. Thank you, Mr. Barakoff. Thank you for inviting me to the SUV to participate in this press conference. Дякую, пане Баканов. Дякую, що запросили мене для участі у цій прес-конференції. I would like to personally congratulate the new head of the service and his team on the successful completion of these joint operations to combat the smuggling of contraband and counterfeit cigarettes to the EU. Хочу подякувати персонально керівнику служби, новому керівнику служби та його команді з приводу успішної проведеної операції з проведення контрабанди контрафактної продукції з країн Європи. Across Europe, contraband smuggling undermines the economic stability of countries, is a source of financing for terrorism, and the illicit money earned from this crime pays for political corruption and influence.
У Європі контрабанда підриває економічну стабільність держав і є джерелом фінансування тероризму. Гроші, отримані від контрабанди, злочинці використовують для політичної корупції та лобіювання власних інтересів. Contraband smuggling is not a clean or romantic crime, as it is sometimes depicted. The criminals behind it use violence, extortion, and corrupt public officials to secure their lucrative criminal empires. Не варто сприймати контрабандистів через безневинний романтичний образ. Вони використовують розправи, насильство, вимагання корумпованих державних чиновників для досягнення своєї мети. They're also involved in other organized crime, such as firearms and people trafficking. Також вони беруть участь у всіх спектрах злочинної діяльності, в тому числі торгівлі зброєю та організованою торговлею людьми. The UK is a particular target for these offences. The loss to the UK public budget from tobacco smuggling is worth more than £2 billion annually. Величезна частка злочинного промислу потрапляє до Великої Британії. Втрати держбюджету Сполученого Королівства від контрабанди тютюнових виробів складають понад 2 мільярди фунтів стерлінгів щорічно. This makes cigarette smuggling one of the single biggest criminal attacks on our public finances. Ми вважаємо, що це є однією з найбільших злочинних атак по суспільному добробуті нашої країни. Therefore, our stance on this crime is clear and uncompromising. The smuggling of these illegal goods is a serious crime that affects us all. Тому позиція нашої країни щодо контрабанди чітка і безкомпромісна. Контрабанда товарів – це організована транскордонна злочинна діяльність. Є тяжким злочином, що становить загрозу для нашої держави. That is why, together with colleagues from overseas law enforcement bodies, such as SBU, we are working to strengthen international cooperation to combat this criminality and bring to justice those who control it. Тому наші правоохоронці разом із колегами з інших країн, таких як Служба безпеки України, працюють над посиленням міжнародного співробітництва для знешкодження міжнародної злочинної мережі та притягнення осіб до відповідальності. Regardless of where they are or who they are, no criminal network should feel that they are beyond our reach. Незалежно від того, хто ці злочинці та де вони знаходяться, вони повинні зрозуміти, що ми їх дістанемо. The joint operations conducted so far demonstrate our collective resolve to tackle this issue. Наші спільні дії Служби безпеки України демонструють результат. We estimate that this operation alone has saved the UK economy £100 million per year. За нашими оцінками, економіка нашої країни зберегла більше ніж 100 мільйонів фунтів стерлінгів щорічно. On behalf of Her Majesty's Revenue and Customs, I would like to congratulate the SBU on this successful operation, express my respect for the professionalism they have demonstrated, and I look forward to hearing about further successful joint operations between the UK and Ukraine in tackling organized crime and associated corruption. Тому від імені податкової та митної служби і її величності хочу подякувати Службі безпеки України за успішну операцію, виразити повагу за проявлений професіоналізм, надію на поглиблення партнерства між Сполученим Королівством та Україною. Сподіваюся, що в майбутньому ми надалі будемо продовжувати співпрацю у цьому напрямку. Thank you, congratulations. Дуже дякую вам, вітаю. Шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, я не буду повторювати ті деталі, які були озвучені головою Служби безпеки України. Я розповім ту роботу, яка була проведена Державним бюро розслідувань. Ми розпочали досудове слідство у цьому кримінальному провадженні за матеріалами Служби безпеки України, а також за інформацією, яка була надана податковою і митною службою Великобританії, а також спецслужбою Республіки Польща. Стало відомо не лише, що група осіб виготовляє незаконно тютюнові вироби, але й також, що ця продукція перемішується через державний кордон України як контрабанда. Саме це і стало підставою вважати, що щодо можливої причетності до вчинення цих злочинів працівників фіскальної служби, прикордонної, а також митників.
слідчими Державного бюро розслідувань спільно з колегами з Генеральної прокуратури України, а також Служби безпеки України протягом 3-4 липня цього року було проведено біля 40 обшуків. Під час проведення цих обшуків було виявлено, а також вилучено наступне: обладнання для виробництва тютюнових виробів, крім того, поліграфічне обладнання для пакування незаконно виготовлених сигарет. Було вилучено більше 180 кілограм тютюну, було вилучено більше 2 мільйонів сигарет різних торгівельних марок, а також понад 2800 пачок відповідних сигарет. Всі вилучені предмети на даний час скеровані на експертизи, і після проведення експертизи буде відповідно засвідчено факт їхньої контрафактного виготовлення. Крім цього, наразі оголошено підозру 4 особам за незаконне виготовлення, а також зберігання з метою збуту тютюнових виробів організованою групою осіб. Це частина 3 статті 28 і частина 1-2 статті 204 Кримінального кодексу України. На теперішній час ДБР направляє всі свої зусилля для встановлення можливої причетності до цього злочину працівників Державної прикордонної служби, а також Державної фіскальної служби. Адже однозначно, що безперешкодне переміщення контрафактної продукції через кордон не могло відбутися без участі митників чи прикордонників. Встановити цих осіб, а також встановити можливий зв'язок з особами, які незаконно виготовляли цю продукцію на території України, це першочергове завдання як слідчих, а також процесуальних керівників у цьому кримінальному провадженні. Боротьба з контрабандою – це один з пріоритетів державної політики України. І ДБР в цьому союзник. Правоохоронці не повинні сприяти незаконному переміщенні контрабандних товарів через кордон. Є кілька успішних кейсів, які на цей час вже пройшло Державне бюро розслідувань. І це кримінальне провадження – один з підтверджуючих успішних кейсів. Дякую за увагу. Шановні колеги, шановні панове журналісти, насправді хочу привітати керівництво і Служби безпеки, і Державного бюро розслідувань із закінченням цієї достатньо успішної операції, щоб ми розуміли масштаби. Масштаби цієї справи – це приблизно річний обсяг вилучених у попередні 2 роки в середньому по 3,5 мільйони пачок сигарет усіма правоохоронними органами. Зараз, завдяки співпраці із британською стороною, вдалося відразу вилучити фактично річний обсяг того, що вилучалося раніше. Думаю, що це добрий знак. Для того, щоб журналісти розуміли також особливість цієї операції, так, дійсно, Велика Британія давно потерпає від контрабанди, в тому числі і українських сигарок, але вся інформація, яку надали нам наші колеги, зводилася фактично до одного ймовірного підозрюваного. Все інше зробила Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань під, звичайно, процесуальним керівництвом ГПУ. Все це було збережено в секреті і успішно реалізовано. Також хотів би підкреслити, що протягом уже цього року аналогічні операції зробила і ДФС, Державна фіскальна служба України. Разом з ними ми затримали в Одеській, в Харківській області також декілька мільйонів пачок сигарет з одної з арабських країн і одної із центральноєвропейських країн. Про що це говорить? Це говорить, що проблема контрабанди – це не лише українська проблема, хоча СБУ виявило саме українського виробника, я б сказав, підпільного виробника цигарок,
але і міжнародний трафік цих груп, які проходять по всьому світу. Можете собі уявити цей трафік, коли із одної з арабських країн вони потрапляють до України, звідси через всю Європу до Британії. Або з одної з нами сусідніх центральноукраїнських, європейських країн до України і звідти йде, наприклад, до Франції. Тобто міжнародна кооперація є найважливішою річчю, і тут Генеральна прокуратура робить усе необхідне як орган, повноважений на міжнародну правову допомогу. Ще одна меседж, який я хотів би довести журналістам. Думаю, що разом з колегами ми спробуємо цього разу по-іншому завершити цю операцію. Можливо, журналісти старожили, пам'ятають, що кожна конфіскована партія цигарок достатньо часто потім спливала в наступних конфіскатах. Хоча на паперах вона була знищена. Так от цього разу ми попробуємо зробити інакше. Завдяки нашій співпраці із Міністерством юстиції, Кабінет міністрів надав кошти, купив спеціальне нове обладнання, яке дозволяє визначати по конфіскованим сигаретам не тільки виробника, звичайно, легального, але і якість тютюнових виробів. Раніше всі конфісковані тютюнові вироби нібито спалювалися, часто не дуже сильно, тільки тому, що не було доказів їхньої якісності. Щойно мені переказали СМС про те, що суд підтримав наше клопотання про проведення експертизи в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз Міністерства юстиції. І якщо буде встановлено, що всі ці конфісковані цигарки якісні, вони будуть або продані за аукціоном, або передані як безхозні до, наприклад, Міністерства оборони. Думаю, що цього разу ми обійдемося без мутних схем, нібито ліквідації конфіскованого тютюнового товару. І це дасть або кошти до державного бюджету, завдяки яким ми зможемо направити на допомогу, ну, наприклад, ветеранам АТО або інвалідам, або напряму Міністерство оборони передамо, власне, ці вироби для матеріального забезпечення наших бійців. Як це ми робили, можливо, хто пам'ятає, декілька місяців назад, передавши туди ракети класу «Земля-повітря». Звичайно, це різні об'єкти, але схема буде та сама. Конфіскація безхозного майна, в разі, якщо експертиза встановить їхню якісність, буде передана або за кошти, або безпосередньо до Міністерства оборони. Такі наші плани, і думаю, що це правильно для того, щоб уникнути не тільки контрабандних схем, але і постконтрабандних схем збагачення певних ділків на так званій ліквідації або утилізації контрабанди. У мене все. Дякую. Ще раз вітаю всіх з успіхом. Всім дякую. І, до речі, до того факту, про який каже Юрій Віталійович, щодо начебто знищення цигарок, так, дійсно, Служба безпеки зараз встановлює факти, що стосувалися попередніх знешкоджень партій, які конфісковувалися. І розпочато Службою внутрішньої безпеки розслідування з цього приводу. А також внутрішньою Службою безпеки розпочати розслідування щодо листів щастя, якими Служба безпеки України іноді балувалася у попередні роки. Все. Якщо у вас є питання з приводу цього брифінгу, то задавайте, будь ласка. Вже до цієї ви назвали, що до цього можуть бути причини скали, митники, прикордонники, 4 людини затримано. Серед них є там, да, службовці цих структур? І є взагалі якісь докази, да, причетності цієї? Ну, дивіться, тут навіть здоровий глузд, він каже про те, що неможливо було перемістити такі партії цигарок контрафактних через державний кордон без участі посадовців цих органів. Тому, в принципі, якщо нам вдасться встановити ці факти, хто саме був причетний, то, звісно, такі особи будуть притягнути до відповідальності. Ну, на жаль, триває слідство, і ми поки не можемо називати ці прізвища. А що це може розуміти, що саме прізвища? Колеги, дивіться, перші 4 підозри стосуються фізичних осіб, які організували нелегальне виробництво під Києвом цих цигарок. Від них ланцюжок, який буде разом розслідувати і Служба безпеки, і Державне бюро, приведе однозначно до їхніх партнерів.
В принципі, ми не сумніваємося, що вийдемо і на працівників прикордонної служби, і на працівників фіскальних органів. Звичайно, це все буде. Але якщо говорити серйозно, якщо ми дійсно хочемо подолати, вірніше, вирішити не одну точкову справу, а проблему, то безумовно всі ми, люди державні, і всі ви, люди, які захищають інтерес суспільства, маємо вимагати нарешті, щоб в митній службі встановили електронні сканери. Щоб проїзд через кордон не залежав від того, стоїть нормальний митник чи не зовсім. Щоб гола електроніка, холодна фіксація електронікою, показувала, коли їдуть тони бурштину, коли їдуть мільйони пачок цигарок, коли їдуть, перепрошую, 12-ствольний кулемет з військово-морських сил, який під виглядом металічних конструкцій для теплиць переправлений був у Польщу, і багато-багато іншого. Нам потрібно вирішити проблему. Проблема вирішується чесними кадрами митниці, покаранням нечесних і встановленням електронних сканерів, які давно діють у всіх країнах. Тому якщо піднімати це питання на серйозний рівень, саме це є правильна відповідь. А те, що ми знайдемо рядових учасників цієї схеми, можна не сумніватися. По-перше, це репутація України, тому що ви не можете їздити до міжнародних партнерів і говорити, що ви боретеся з корупцією, з контрабандою. При тому всі знають, і всіх під носом така контрабанда відбувається, і при тому основні ініціатори – українці. І це добре всім відомо вже на сьогоднішній день. По-друге, це заводи, які працюють в третю, в п'яту, в десяту зміну, які відповідно не сплачують податки до державного бюджету України. По-друге, це величезний об'єм тіньових коштів, за які, в принципі, можливо в нашій країні організувати корупцію будь-якого рівня. Оце і є втрати нашого державного бюджету. Це було спостережено, чи це на заводах легальних працювали українські? Ну, воно начебто було кустарне з одного боку, да, а з іншого воно було досить професійне, оскільки основними споживачами були європейці, і розумієте, що якість такої продукції повинна була відповідати мінімальним стандартам якості, які вимагає європейський світ. Але не на офіційних заводах? А, да, не на офіційних. Тобто класне обладнання в підпільних цехах? Окрім іншого, якщо ми вже говоримо про контрабанду, ми всі повинні усвідомлювати, що, на жаль, в нашій країні товарна контрабанда на сьогодні декриміналізована. А збитки від товарної контрабанди сягають на рік майже 200 мільярдів гривень. Ну, по підрахункам Служби безпеки. Мінфін своє рахує, по нашим підрахункам приблизно 200 мільярдів. Окрім іншого, сьогодні президент України підписав указ, в якому доручив уряду підписати міжурядові угоди щодо обміну митною інформацією у прикордонних областях між митницями сусідніх наших країн. Я вважаю, що це досить правильний і довгоочікуваний крок, оскільки багато контрабанди, яка здійснюється з території України до країн Європейського Союзу, вона неможлива, в принципі, без того, щоб цей товар, який в нас начебто з України не виїжджає, в Європейському Союзі не розмітнювався і не ставився на облік. Тому якщо ми почнемо таку інформацію обмінюватися, то я думаю, що ми швидше будемо реагувати на подібні випадки і виявляти таких порушників. Окрім іншого, ми підняли з колегами питання, з міжнародними, про те, що, в принципі, так, ми спрацювали досить ефективно, але гроші від цих оборудок осідають у тому числі і в країнах Європейського Союзу. І було б дуже здорово, якби ми мали можливість ці кошти заарештовувати і повертати до України. І це робота на майбутнє, яку, я сподіваюся, ми всі разом здолаємо. Так, все начебто. Всім дякую, дуже дякую. Спасибі, може ще? Да. Чи це
всі наші держраді. Що ви взагалі зінці? Ну, я думаю, що це питання не стосується брифінгу, але, в принципі, ви знаєте, що Генеральна прокуратура відповідну справу порушила і будуть вчинені відповідні дії для встановлення фактичних обставин у цій справі. А хтось буде? Що додасте? Додам, тоді більше, що вся робота придеться робити вам. Да. Інформація наступна. В рамках давно існуючої, як кажуть, не зовсім юридичним мовою, фактової справи про державну зраду щодо різних проявів щодо з боку різних інституцій, після анонсів так званого прямого мосту між підсанкційним за рішенням Українського Ради Нацбезпеки російським державним телеканалом та Ньюсваном, був порушений додатковий епізод про готування до державної зради. Те, що цей прямий міст скасували, не несе ніякої юридичних змін до власного розслідування цієї справи, котре було зареєстровано вчора в Генеральній прокуратурі, і досудове слідство буде здійснювати Служба безпеки України. Крім цього, також вбачається ймовірність фінансування тероризму, тому що за даними, які були здобуті Службою безпеки України і Генеральної прокуратури України, посадові особи кіпрських офшорних компаній NewsOne і одного з російських банків, які обслуговують державне оборонне замовлення, є одні й ті самі люди. Я вчора сказав у своєму виступі один, насправді дві особи, одночасно є директорами офшорок українського телеканалу і офшорки, на яких числиться російський банк, котрий має статус уповноваженого на оборонне замовлення Російської Федерації, а відтак і на ведення агресивної війни, причетний до ведення агресивної війни на території України. В зв'язку з цим сьогодні зареєстровано також кримінальне провадження про фінансування тероризму. І знову ж таки це підслідність Служби безпеки України, вона буде встановлювати цей факт. В цілому вважаю, що є всі підстави для Ради національної безпеки і оборони України приймати рішення про позбавлення ліцензій в суворій відповідності до закону про ліцензії. А також є, звичайно, великі завдання для усіх правоохоронних органів. І впевнений, що і Служба безпеки України, і Генпрокуратура, якщо потрібно, інші правоохоронні органи, мають захистити державний інтерес. Єдиним діалогом з країною-агресором до закінчення агресії може бути збройний діалог. Єдиним до деокупації України, інших методів співпраці з ворогом держава не може допускати, якщо вона, звичайно, відчуває в собі силу бути державою. Чому стало відомо про офшорки тільки зараз? Адже з вами вже працює помічник державного завдання, і, власне, після скандалу виясняється раптом, що підсанкційний банк і канал Ньюсвани – це один і той самий. Тому що ми зайнялися цим каналом тільки зараз, тоді, коли він почав активно демонструвати свої сепаратистські нахили, а зараз просто публічно продемонстрував готовність до співпраці з країною-агресором. Як ви розумієте, ніхто в цій країні не може перевірити всі бізнеса і всіх засновників, особливо офшорних юрисдикцій. Це достатньо важко. Хочу вам сказати з свого досвіду, і можете в цьому пересвідчитися будь-якого експерту, для того, щоб здобути інформацію про бенефіціарів, іде за легальними правовими дорученнями, наприклад, в Кіпрі, ну, щонайменше півроку, а часто й два, а інколи й п'ять, якщо немає особливого бажання одної з сторін. Тому вважати, що ми знаємо всіх засновників, всіх бенефіціарів, всіх директорів офшорних компаній всього бізнесу України є наївним. Постала задача в кінці минулого року вивчити глибоко економічне підґрунтя цих каналів, воно було вивчено. І Служба безпеки України дала результат, з моєї точки зору, необхідний для прийняття політичного рішення Ради національної безпеки і оборони. Якщо якийсь із інших каналів буде демонструвати аналогічні дії, які носять ознаки державної зради, безумовно, і вони будуть вивчатися так само. Але ми не ведемо щоденного моніторингу за економічним життям усіх суб'єктів господарювання, в тому числі ЗМІ в Україні.
Тут треба бути відвертим. Ми вільна країна. Ми живемо не в диктаторських умовах, коли все контролюється правоохоронним органом. Я прошу вибачення. Наш брифінг збігає кінця. Ми дуже вдячні всім присутнім. Повірте, це не останній брифінг і не останні потужні прізвища, які тут будуть думати. Згодом побачимось. Дуже дякуємо всім за брифінг. Спасибі.